Хочу нагадати, що п'ята загальнодержавна космічна програма, яка була прийнята з 2012 по 2017 рік, вже закінчена. Звіту про її виконання ми не почули, а натомість ми виділили на її реалізацію більше 1 мільярда доларів з державного бюджету України. Що ми отримали в результаті п'ятирічного засвоєння цих коштів? А нічого. Проєкт «Циклон-4», на який ми виділили близько 500 мільйонів, призвів до нульової результативності. Телекомунікаційний супутник «Либідь» більше 300 мільйонів виділено. Нуль ефективності для нашої держави. Решта проєктів, на які ми виділяли з вами кошти, нуль ефективності для нашої держави. Натомість всі керівники, які засвоювали кошти, не готові звітувати і всіляко намагаються перенести відповідальність на якісь інші причини, аніж їхня бездіяльність або невтручання в процеси виконання цієї космічної програми. Я закликаю наш парламент призначити день, в який би ми допомогли з'ясувати, що заважає реалізовувати успішно космічну програму, що заважає керівникам космічних галузей, що ми можемо зробити для них, щоб вони успішно реалізовували космічну програму, щоб вони приносили в реалізації цієї програми користь для нашої держави, щоб ми насправді не на бумагах, а насправді відчували, що наша космічна галузь готова конкурувати з іншими космічними агенціями і іншими странами. Я закликаю, щоб ми заслухали звіт голови Державної космічної агенції, зрозуміли, що ми можемо допомогти, яким чином спрямувати діяльність нашої космічної діяльності таким чином, щоб ті кошти, які ми будемо виділяти на наступну програму, яка б мала вже, до речі, бути прийнята ще в минулому році, на наступні 5 років, була успішною. Успішною в створенні, успішною в реалізації. І щоб ми бачили, що всі кошти, які ми виділяємо з державного бюджету, правильним чином реалізуються. Керівники відповідних підприємств готові звітувати за те, що вони в результаті реалізації створюють корисний продукт, і він продовжує працювати на нашу державу, а не отримувати пшик, відмазки і розтрату державних коштів на нічого. Тому я вимагаю звіту, консолідації зусиль парламенту на тому, щоб ми зосередили увагу на проблемах космічної галузі і сфокусувалися на тому, щоб вона була успішною в реалізації космічної програми. Дякую за увагу.